Сьогодні мало відбутися продовження 34-ї чергової сесії Мукачівської міської ради 8-го скликання. Нагадаємо, депутати від 5 фракцій виявили чітку позицію і відмовилися брати участь у засіданні, поки не буде скасовано золотий тариф на воду і не буде розпущено склад виконавчого комітету. Мої двері є завжди відкриті для того, щоб співпрацювати з усіма політичними фракціями, а не займатися політиканством у нас в міській раді. Одразу після засідання сесії голова опублікував звернення до Віктора Микити, голови обласної військової адміністрації. Вкотре закликаю колег проявити мудрість та щиро вірю, що ви, як керівник партії «Слуга народу» на Закарпатті, знайдете потрібні аргументи для своїх однопартійців, і вони повернуться до виконання своїх обов'язків. А політичні амбіції, впевнений, зможуть зачекати до завершення війни. І справді, як бачимо, голова нібито готовий співпрацювати з політичними фракціями. Та от і знову є нюанс. Не із самими депутатами, а із керівниками осередків партій. Схоже, що депутати не гідні того, аби їхню думку вислуховували у міській раді. І надалі, замість діалогу з міськими обранцями, існує відверте ігнорування та маніпуляції. Так само у своєму зверненні мер міста вкотре продемонстрував свою зневагу до жителів громади. І якщо подивитися правді у вічі, немає жодних об'єктивних підстав для того, щоб депутати від «Слуг народу» не ходили на сесії міської ради та ігнорували порядок денний. Тобто захмарні тарифи та недовіра депутатів і громади до складу виконавчого комітету – невагомі причини, на думку голови міста. Мер міста у тому ж зверненні говорить про політичні амбіції, проте забув наголосити, про чиї саме йде мова. Адже поки що громада бачить, що міська влада дбає лише про власні інтереси та ті ж самі свої політичні амбіції. Люди вже втомилися чекати, коли голова відкине свої амбіції та перестане прикриватися проблемами, які існують у місті. І цілком зрозуміло, що ситуацію, у якій депутати відстоюють інтереси жителів громади, а голова вперто стоїть на своєму, можна вирішити шляхом діалогу. І як бачимо, голова готовий до діалогу, та тільки з тими, кого вважає гідними своєї уваги. А депутатів відверто продовжує ігнорувати, чим демонструє свою зневагу та знецінення ролі міських обранців. 8 червня голова знову скликає засідання сесії. На що розраховує та чи за ці кілька днів йому вдасться покращити ситуацію, яка склалася у громаді, побачимо вже на засіданні.